буде за потрібно. Як відділення, полковник. Дуже приємно, пане Волкове. Академік академічних наук. Генеральної юрій ставці Лурін. Ми переможемо. 100%. Добрий день, бажаю здоров'я. Ну як ви, хлопці? Хорошо. Та не хорошо. Хорошо. Нормально? Нормально. Молодці, дуже круто. Міцні хлопці. Давно? А нещодавно. Нещодавно? 5 числа. Ні, 6 мабуть. Що то? Вода 100 мільйонів?